вечора для вас свою роботу продовжує інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про головні події цього дня. Кораблі вийшли в море, сухопутні війська забезпечують підтримку з берега, авіація слідкує за порядком в небі, тривають україно-американські навчання «Сібріз-2015». Дошку героя, який загинув у серпні минулого року, захищаючи цілісність кордонів нашої держави, відкрили на фасаді школи номер 20. Саме сьогодні Ернесту Хортову мало б виповнитися 21. Майже 500 учасників взяли цього року участь у регіональному етапі всеукраїнської виставки конкурсу дитячих малюнків «Я хочу жити в якісному світі». Далі про ці та інші події більш докладно. Ситуація в країні потребує подальшого збільшення чіткої, скоординованої роботи органів влади із проведення реформ. На цьому наголосив президент України Петро Порошенко під час розширеного засідання Кабінету міністрів. Президент підкреслив, що уряд в найближчі місяці повинен закріпити незворотність макроекономічної стабілізації, забезпечити продовження ефективної співпраці з міжнародними фінансовими організаціями. Це не може бути елементом піару, в тому числі власного піару, але елементом саморозвитку це безумовно має бути. Результатом спільних дій, я про це наголосив, спільних дій президента, уряду і в тому числі обласних державних адміністрацій, є те, що ми здолали ці виклики, які на сьогоднішній день були, і маємо чим зустріти ситуацію, складну ситуацію осені і зими, яка нас чекає. Також президент назвав важливим тактичним завданням забезпечення країни енергоносіями на зимовий період, яке реалізується в рамках стратегії на зменшення енергетичної залежності від Росії. Відноситься як до представників або керівників обласних державних адміністрацій, як до урядовців, так і, до речі, до членів парламентської коаліції, яка на сьогоднішній день, або ми одна команда, і тоді маємо діяти як одна команда, брати на себе переваги позитиву і нести відповідальність за ті кроки, які ми робимо. Підводячи риску, президент зазначив, якщо для вирішення цих проблем потрібні зміни владній команді, він прийме це рішення як належне. Глава держави прийняття цього рішення поклав на членів коаліції та Верховну Раду. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Українсько-американські військові навчання «Сібріз-2015» тривають. Сьогодні відпрацьовувалась активна фаза. Кораблі вийшли в море. Сухопутні війська забезпечують підтримку з берегів. Авіація слідкує за порядком в небі. За тренуванням українських та іноземних військовослужбовців спостерігали і наші кореспонденти. На військовому летовищі під Миколаєвом останні приготування 14 літаків та вертольотів Військово-морських сил України та Державної прикордонної служби готуються виконувати поставлені завдання. Головне завдання льотчиків – не допустити ворожої техніки в повітрі, на суші та в морі. Завдання авіації, які зараз визначені на сьогоднішній день, по-перше, це висадження надводної обстановки в район навчань, проведення повітряної розвідки в інтересах корабельного компоненту, також висадка повітряного десанту на відповідне узбережжя для забезпечення охорони та оборони важливих об'єктів. За легендою навчань, в акваторію Чорного моря заходить невідомий корабель. Ймовірно, на ньому зо 30 терористів та велика кількість зброї. По тривозі у небо піднімається морська авіація. Повітряне десантування виконують військовослужбовці Сакської морської авіаційної бригади. За плечима у хлопців не один виліт, тому роботу свою добре знають. Участь у таких навчаннях – це чергова нагода закріпити майстерність в небі. Крім розвідки та викриття диверсійних груп, морські десантники також проводять рятувальні операції на воді. У нас сьогодні група готується прийняти участь непосередньо в спасенні, ну, условно потерпівших бедствия. Тобто кораблі, які будуть знаходитися на даний момент в морі, вони збросять манекен. Наша задача авіаторів – цей манекен знайти і підібрати, доставити в найближче медучреждення.
За десантуванням спостерігають американські інструктори. Дії українських військовослужбовців вони оцінюють на відмінно. Я думаю, що на цих навчаннях Сібриз-2015 партнери і країни НАТО показують непоганий результат. Ми працюємо один з одним, ми навчаємось одне у одного, а також тренуємо командну роботу. В рамках навчань тренування проходять і морські піхотинці. Сьогодні вони відпрацьовували техніку посадки та висадки на борт літака. Завтра деякі з них здійснять перші стрибки у житті. Спільні українсько-американські військові навчання «Сібриз-2015» триватимуть ще 4 дні. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 8 вересня, в Миколаєві відбулось відкриття меморіальної дошки героєві АТО Ернесту Хортеву, який загинув рік тому, відстоюючи територіальну цілісність нашої країни. День відкриття пам'ятного знаку вибраний не випадково, оскільки саме сьогодні Ернест святкував би свій 21-й день народження. Згадати подвиг Ернеста, який загинув 4 серпня минулого року в бою біля прикордонного села Дяково Луганської області, прийшла його мама Вікторія, брат і сестра, родичі, бойові товариші, заступник командира Миколаївської 79-ї окремої аеромобільної бригади, полковник Іван Савка, представники облдержадміністрації та учні школи. Ми не повинні забувати, ми не повинні до цього відноситись пасивно. І на цих проступках, вельмишановні діти, ми повинні вчитись. Це новітня історія героїчних подвигів наших товаришів, наших батьків, наших братів. Своїми спогадами про бойового побратима поділився і радник глави облдержадміністрації Валентин Тимофеєв, який служив з Ернестом Хортевим в одному батальйоні. Знаю його, я скажу, що він був відзивчим чоловіком, хорошим товарищем. Ну, он за меня был моложе, ну так. Но там возраст не имеет значения. Там все себя ведут по-равному. Эрнест будет хорошим примером для подрастающих поколений. Під час того бою миколаївські десантники забезпечували прикриття для угрупування українських сил, що виходили з оточення з-під Ізварину. У цей час через кордон з боку Росії прорвалася колона російських бойовиків, відкрили шквальний вогонь по позиціях 3-го взводу 79-ї бригади. Ернест Хортев посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеню. Після відкриття до пам'ятного знаку рідні загиблого, школярі та всі бажаючі поклали квіти. Як неодноразово відмічали учасники заходу, подвиг Ернест та не можна забувати, і він навіки залишиться в пам'яті як героїчний вчинок заради майбутніх поколінь українців. Наталія Якобсон, Андрій Єрмачков, телевізійні новини Миколаївщини. І під час відкриття меморіальної дошки в загальноосвітній школі номер 20 заступник командира Миколаївської 79-ї окремої аеромобільної бригади полковник Іван Савка зробив заяву щодо трьох зниклих на кордоні з Кримом бійців 79-ї бригади. Він певен, що хлопців викрали російські диверсанти для чергової битви в інформаційній війні. Буквально 3 дні назад наші військовослужбовці на тому ж самому місці, де Ернест, перебуваючи рік назад, виконували обов'язок. Знаємо прекрасно, що в Херсонській області немає бойових дій, але там ведеться теж війна. Цинічно було викрадені московською ордою для того, щоб обміну, щоб, будемо говорити, поплюжити і, крім цього, диктувати свої умови. А тим часом спікер Генштабу України Владислав Селізньов заявив, що за фактом перетину українськими десантниками Сивашу проводиться службова перевірка. За цим фактом проводиться службова перевірка, але більш детальна інформація у нас буде після того, як українські десантники повернуться на територію України, з ними поговорять та на підставі проведеного службового розслідування будуть зроблені відповідні рішення, заявив Селізньов в ефірі одного з українських телеканалів. Нагадаємо, що викрадення росіянами трьох десантників стало
відбувалося на очах у прикордонників. Тим часом російська сторона заявляє, що викрадених поблизу озера Сиваж українських військовослужбовців невдовзі можуть повернути Україні. Росія пообіцяла покарати солдатів штрафом за порушення правил перетину державного кордону. Україна готова прийняти вояків, але не погоджується з обвинуваченням, бо Крим офіційно є українською територією, хоч і окупованою. До місцевих подій повертаємося. Перший заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Микола Романчук провів особистий прийом громадян в Арбузинському районі. Про те, які проблеми не можуть вирішити місцеві без втручання обласної влади, докладніше далі у сюжеті. Ніна Дяченко разом з односельцями звернулася до Миколи Романчука по допомогу у вирішенні проблемного питання стосовно земельних відносин. Кілька років тому селяни віддали свої земельні паї в оренду КСП на чолі з паном Пилипишиним. Цього року 25 осіб вирішили самостійно обробляти власну землю та вийшли з КСП. Але голова КСП не погодився з подібним рішенням селян. Він відмовляється віддавати документи на землю справжнім власникам та навіть вдається до шантажу. Оказується, що він на 5 чоловік брав у наші довіреності, і од нас, нотаріуска робила, 5 чоловік, оце бумажка, нас 5 чоловік, оце тут написано. Тепер мені роздернуть договор, треба йти до нотаріуса, плати 250 рублів, щоб роздернуть договор, щоб я була вже сама хазяйка цьому документу. От що він зробив. Окрім цього, жителі Фарбузинки масово почали відключати від газової мережі, збудованої на кошти держбюджету. Через ануляцію ПАТ «Миколаївгаз» та заміну її на ТОВ «Миколаївгазбуд» місцеві жителі залишилися без газопостачання. Людей притягують до суду, хоч і ця організація не є правонаступником попередньої. Селяни неодноразово отримували повістки та, за їх словами, безпідставні повідомлення про відключення газу. Після набрання чинності цього рішення це нам дасть підставу всім вам, а також Миколаївгазу, переглянуть всі ті рішення, в які за нововиявлені обставини, які в основу було покладено додаткову угоду номер 1 до договору соціального замовлення. Пенсіонер Михайло Заболотній звернувся до чиновника з питання про отримання акціонерних коштів в ЗАД «Україна». Вийшовши з товариства, пенсіонер разом з дружиною вже 2 роки намагається отримати свої гроші. Районна прокуратура ухвалила про це відповідне рішення, та керівник ЗАД «Україна» не поспішає його виконувати. Ми сьогодні як влада, ми сьогодні як адміністрація Миколаївської області приїжджаємо і кожен час щось допомагаємо. Я весь час казав, що як всіх тих питань, які сьогодні нам ставлять, ми будемо вирішити 10-15%, то на початку року ми маємо 100%, до кінця року вирішимо ці питання. Але треба людям допомагати на місцях. Всі питання, що розглядалися під час прийому, Микола Романчук взяв під особистий контроль, давши обіцянку вирішити їх в найкоротші терміни. Катерина Лисюк, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Даний старт виборчої кампанії. В Миколаєві учасники перегонів презентують кандидатів на посаду міського голови. Сьогодні народний депутат України Артем Ілюк висловив позицію щодо кандидата на посаду голови міста. Обласна організація партії «Відродження» прийняла рішення довірити це право депутату міської ради, колишньому начальнику управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому Віталію Воронову. Я когда-то услышал фразу, которая мне очень близка, верен идее, а не организации. Для меня она имеет дальнейшее продолжение. Верен людям, а не политическим брендам, потому что самое главное, ценное, что есть на земле, это человек. И человеческие отношения превыше всего. И по этому типу у нас будет происходит формирование команды людей, які люблять свій город. На зібранні Віталій Воронов розказав про свої плани на посаді мера і про зміни у таких сферах життя, як ЖКГ, медицина, освіта, економіка тощо. На питання журналістів, хто, на його думку, є головним конкурентом у виборчих перегонах, відповів. Основні конкуренти, мабуть, це все-таки діючий мер. Потому что власть – это власть, админресурс – это админресурс. Не будем недооценивать господина Гранатурова. Вот. Ну, я думаю, что, безусловно, это и Игорь Дятлов, это Александр Сенкевич. Да, это те люди, которые будут сегодня бороться. И я уверен, они будут делать это честно, открыто. Поэтому постремуемся. Партія «Відродження» ще формує свою команду. Але головні напрями та цілі вже поставлені. Наша задача – создать такие условия, чтобы кто бы ни стал руководителем города, он должен понимать, что есть закон, есть правила, и есть самое главное понимание, что любое предприятие должно работать на прибыль города и приносить пользу горожанам.
Нагадаємо, що вибори до міських рад та голів в Україні відбудуться 25 жовтня за новою виборчою системою. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк висловив сподівання, що Верховна Рада України підтримає збільшення соціальних стандартів із 1 вересня поточного року. Про це Яценюк заявив в ході засідання Ради із фінансової стабільності. Є неприпустимим, коли в країні проводяться реформи, але тільки третя частина законів, які необхідні для швидкого і ефективного проведення реформ, голосуються в парламенті. Тому це наша спільна політична позиція. Не дивлячись на політичні погляди і політичні прапори, вся країна повинна бути об'єднана в необхідності прийняття і виконання законів, мета яких – фінансово-економічна стабілізація, зростання України, створення робочих місць, створення нових підприємств, збільшення доходів, а відповідне – збільшення заробітних плат, пенсій і інших соціальних стандартів України. Тому на порядку денному наступного пленарного тижня будуть декілька пакетів законів, в тому числі і ті, які безпосередньо відносяться до виконання наших зобов'язань перед нашими зовнішніми інвесторами. Нагадаємо, що раніше прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк пообіцяв підвищення соціальних стандартів вже із 1 вересня цього року. За словами прем'єра, мінімальна заробітна плата буде складати 1378 гривень, а мінімальна пенсія – 1074 гривні. Окрім того, Яценюк повідомив про внесення до парламенту законопроекту, що передбачатиме збільшення соціальних стандартів для майже 12 мільйонів українських громадян, зокрема для близько 3 мільйонів працівників бюджетної сфери. Цього року в Миколаєві було відремонтовано рекордну кількість доріг, але через неякісні матеріали, недотримання температурного режиму та найголовніше порушення вагових норм перевезниками вантажів, дорожнє покриття зазнало серйозних змін. Як тепер виглядають щойно відремонтовані дороги, подивилися активісти ініціативної групи та наші кореспонденти. Ініціативна група утворилася у березні поточного року. Та навіть за такий короткий термін роботи вже має певні результати. В проєкті об'єднались абсолютно різні люди. Це і партійні, і громадські організації, це просто люди міста. Вони показали своєю роботою те, що коли люди об'єднуються ради якогось результату, вони його обов'язково добиваються. Варварівський міст, перехрестя вулиць Пушкінської та Чигирина нещодавно були капітально відремонтовані. Але через постійний потік перегружених фур на цій ділянці покриття знову деформоване. Це хаос. -31 градус Цельсія. Вот мы сейчас на пересечении Пушкинская и Чигрина. Наше любимое место, которое было откапиталено совершенно недавно. Подрядчик Дурлидер. То, что едет, это не должно ехать. Это все груженное. Нарушая температурный режим, тем самым они выдавливают эколию и выдавливают асфальт, который был капитально отремонтирован совершенно недавно. И опять же, туда вбуханы сумасшедшие деньги. Така ж ситуація і на відрізку дороги між Широкою Балкою та Жовтневим. Як повідав Євгеній Воловий, асфальт тут клали вже не вперше, проте результат виглядає ось так. Згідно зі статистичними даними ініціативної групи, 50% перевізників не перевищують допустимі вагові норми під час транспортування вантажів. Але й половини, що залишається, вистачило, аби повернути нововідремонтовані дороги у їх первозданий стан. Нам из этой ситуации нужно найти выход. Выход такой, при котором у нас и будут дороги, и у нас сохранится бизнес у людей, людей останется работа. Поэтому вопрос непростой, но нужно искать из этого выход. Дуже колоритно виглядає і перехресті проспекту Жовтневого та вулиці Самойловича. Ремонтні роботи тут не проводилися вже багато років, хоча цим перехрестям проїзд вантажного транспорту дозволено. Така ж ситуація і на переїзді через залізничні колії неподалік. Яма на ямі виглядає саме так. То, що произошло в цьому сезоні, я искренне считаю, что это будет хороший старт, хороший толчок к чему-то конструктивному, что мы никогда уже не вернемся к горячему асфальту в лужах. В целом мы двигаемся в правильном направлении.
шаги наши, да, которыми мы идем к правильному направлению, то есть к какому-то светлому будущему, вот над ними можно поработать. Активісти постійно контролюють ці капітальні та латкові ремонтні роботи на автошляхах Миколаєва. Перевіряють якість асфальтного покриття, дотримання норм проведення робіт та експлуатації. Катерина Лисюк, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Вже понад два роки Алла Куржова щодня бореться із тяжкою хворобою. В 2013-му їй поставили страшний діагноз – лімфома. У минулому році жінці зробили пересадку кісткового мозку. Два місяці значного покращення, а потім – рецидив. Тепер єдиний шанс на життя – щоденний прийом ліків. Щомісячно необхідно не менше 15 тисяч. І ці гроші для родини непідйомні. Пухлину поблизу ключиці Алла виявила самостійно. Коли звернулася до районного лікаря, той дав невтішну відповідь – вам необхідний онколог. Остаточний діагноз ставили вже в профільній лікарні – лімфома Ходжкіна – рак лімфатичних вузлів. Понад 20 хімій та пересадка кісткового мозку нічим суттєво не допомогли. Не тривало покращення, а потім – рецидив. Да, я два місяці ходила, вроді би нічого, все нормально, а потім опять пішов рецидив. Опять созванивалась с нашим врачом, ездила опять в Киев, в онкологию. И опять начали вот это, вот мне назначили вот эти все лекарства. Сьогодні єдиний шанс на життя – щоденний прийом надзвичайно дорогих ліків. 15 тисяч на місяць треба лише на хімічні препарати. А до того необхідно вживати купу інших, що підтримують функціональність організму. Тільки треба лекарства. Якщо лекарства не приймаю, мені плохо, температура і... Все, я лежача, я ходити не можу, у мене ноги викручує, виворачує наізнанку, ну, я не можу навіть стояти. Рік тому на пересадку кісткового мозку на силу зібрали понад 100 тисяч гривень. Тоді звертались всюди, куди тільки могли, стукали в усі благодійні фонди. Ті, як правило, охоче допомагають дітям, майже не залишаючи людям дорослим шанс на життя. Аллі Куржовій в жовтні виповниться 45. Поруч із нею – чудова родина, яка докладає значних зусиль, аби жінка могла жити. Втім, можливості сім'ї не безмежні. 15 тисяч на місяць – для них сума недосяжна. Тому звертаються до всіх небайдужих по допомогу. Пожили родителі і муж, син, папа з можності працюють, зарабатують гроші, намагаються допомогти. Родному человеку. Но я очень прошу, если есть такие возможности или хотя бы какое-то человеческое понимание помочь нам, я очень прошу и умоляю людей, которые нас услышат. Сподівання на підтримку дали представники Всеукраїнської громадської організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт». Мати Алли Тетяна Федорівна звернулася до них випадково. Керівник Віталій Євченко вирішив не залишатись осторонь, навіть враховуючи інший профіль організації. Адже шанс на життя має бути у кожного – і у дитини, і у дорослого. Ми, звісно, не можемо залишатися рівнодушними, і ми будемо привлекати всі можливі зв'язки, тому щоб допомогти. Финансами, лекарствами, кто чем сможет. Очень хотим обратить внимание всех людей неравнодушных на эту, как говорится, проблему серьезную. У Алли є шанс на життя. Треба тільки вчасно вживати ліки. А чи зможе вона це робити, залежить вже від кожного з нас. Жінка налаштована на боротьбу із хворобою і сподівається на розуміння небайдужих українців. Отримувач – Приватбанк ЄДРПУ 143-605-70. Розрахунковий рахунок 292-448-255-091-00 в Приватбанку МФО 305-299. Призначення платежу – благодійна допомога Коржова Алла Григорівна. Індивідуальний податковий номер 258-561-258-2. Допомога на картковий рахунок Приватбанку 51-68-75-72-52-56-92-74. Контакти. Телефон 050-394-44-07. Алла Коржова 050-939-33-07. Ганна Чорна. Сестра.
І на завершення випуску про такі новини. У Миколаєві відбулось засідання регіонального конкурсного журі всеукраїнської виставки конкурсу дитячого малюнку «Я хочу жити в якісному світі». У 2015 році для участі в регіональному етапі всеукраїнської виставки конкурсу дитячих малюнків «Я хочу жити в якісному світі» надіслано 454 творчих робіт дітей з різних районів Миколаївської області. Журі конкурсу, розглянувши всі малюнки, визначить переможців на регіональному рівні за номінаціями і віковими категоріями. Изюминкой в этом году является то, что в конкурсе участвуют даже дети из другой области, из Харьковской области, из детской школы художественной. Поэтому конкурс переходит все границы области, и уже другие области хотят участвовать в конкурсе, проводимом на нашей территории. Цей дитячий конкурс малюнку проводиться вже протягом 12 років. Організатором на регіональному рівні є державне підприємство «Миколаївстандартметрологія». Найбільша кількість робіт надійшла в номінації «Я пізнаю якісну продукцію». Найактивнішими учасниками виставки конкурсу є діти віком від 9 до 12 років. Сьогодні діти є активними громадянами нашого міста, нашої області, нашої держави. Вони хочуть дійсно жити в якісному світі, споживати якісну продукцію, читати якісну літературу, споживати якісну інформацію. І тому ми, вчителі, педагоги, заохочуємо до того учнів, щоб вони висловлювали свої побажання в малюнках. У минулому році кількість малюнків, які діти Миколаївщини надіслали для участі в конкурсі, була найбільшою серед інших областей України. Цього разу учасники також максимально виявили свої творчі здібності. Переможці братимуть участь в національній всеукраїнській виставці конкурсу дитячого малюнку «Я хочу жити в якісному світі». Тетяна Гуменна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, якими ми хотіли з вами поділитись. Наостанок бажаю приємного вечора та лише позитивних вам звісток. До зустрічі!